Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Голменколна, де у нас сьогодні розпочинається останній етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні до вашої уваги дві гонки, дві спринтерські дисципліни. Розпочинаємо із жінок. Гонка на 7,5 кілометрів, де шестеро українок братимуть участь. Точніше, не шестеро, а п'ятеро українок бігтимуть сьогодні у цій гонці. Нагадаю, що в української команди є квота на 6 спортсменок, але на останніх етапах ми її повністю не заповнюємо. Сьогодні Юлія Джима, Ірина Варнес, Анастасія Маркушна, Ольга Абрамова і Надія Білкина вийдуть на старт цих перегонів. Температура повітря у Голменколні плюс 6 градусів. Нагадаю, що Голменколн – це, по суті, околиці Осло. І багато де в різних джерелах якраз місцем проведення змагань ставиться якраз столиця Норвегії. Але ми добре знаємо, що Голменколн – це якраз є своєрідною столицею зимніх видів спорту тут, у Норвегії, зокрема у передмісті Осло. А Голменколнський славетний трамплін на ваших екранах, якому більше 100 років. А свого часу тут були проведені Голменколнські ігри, але про все це ми ще поговоримо. У нас буде достатньо часу про цьому сьогоднішньої трансляції, для того, щоб, по-перше, насолодитися такими візуальними принадами Голменколна, ну а по-друге, поговорити про історичні нюанси, які супроводжуватимуть відповідно цей етап Кубка світу. А сьогодні швиденько пробіжимося по стартовому протоколу. Чимало головних лідерів і головних фаворитів у перших стартових групах. Давайте по черзі. Перший номер у Селіни Гаспарін. Другою вийде на трасу Ванесса Гінц. Четверта – французька Гільдебранд. П'ята – Ліза Гаузер. Восьма – Ева Пускарчикова. Дев'ята – Дар'я Домрачева. Десята – Жустін Бреза. Одинадцята – Пауліна Фіалкова, яка дивувала на попередньому етапі у Конті Алахті. Анаїс Шевальє – 12-та, Надіжда Скардіна – 13-та, Галіна Вішнєвська – 16-та, Марія Дорен-Абер – 18-та, Кайса Макарайна, яка якраз неприємно здивувала своїх болівальників в Конті Алахті, жодатиме реваншу тут, неподалік, вже у Норвегії, 20-й номер у фінської ракети, Тіріл Егов, яка вигравала, щоправда, не на чемпіонаті світу цього року, а вже на наступному етапі в П'йончангу, якраз у спринті. 23-й номер у Тіріл Егов, 25-й у Юлії Джими, 29-й у Габріели Коукалової, 31-й в Ірину Варнець, 32-й в Доротеї Вірер, 34-й у Марте Узбі, 36-й у Сюзан Данклі, у Лаури Дельмайер 37-й, 38-й у Алексі Рунгалдер, 40-й у Лене Гекі, 41-й у Анаїс Баспон, 42-й у Селії Еманьє. Під 44-м номером стартує Марен Гамершміт, і за нею через півтори хвилини Анастасія Маркушина, яка матиме сьогодні 47-й стартовий номер. Ханна Еберг із Швеції 51-ша, Анастасія Кузьміна, дворазова олімпійська чемпіонка, бігтиме під 52-м номером. 62-ю вийде Ольга Абрамова, далі Федеріка Санфіліппо 64-та, Надін Горхлер, яка вигравала один з мас-стартів цього сезону, бігтиме 80-ю. Нора Летельєр, яка повертається до основної французької команди, виступаючи у цьому сезоні здебільшого лише на етапах Кубка IBU. Дещо, правда, в Летельєр були непогані результати, але ось отримала шанс наприкінці сезону спробувати знову свої сили молода спортсменка і в основній команді. Те саме стосується і Інгрід Тандреволь, норвезька біатлоністка, яка має хороший потенціал, але ніяк не вдається його реалізувати на високому рівні. Ну, я нагадаю, що останнього з українок вийде сьогодні на трасу Надія Білкина. Як на мене, згідно стартовими номерами, якраз у такій почерговості, у такому пріоритеті і будуть шанси української команди сьогодні на високі місця. На жаль, не так багато високих результатів у цьому сезоні, але дуже сподіваємося на те, що вдасться справу покращити вже тут у Голменколні. Як говорять нас в Україні, потрібно грюкнути дверима і додати насамперед самим собі впевненості вже в передочікуванні наступного сезону, який розпочнеться найближчим часом. Підготовка до цього сезону, нагадаю, що за великим рахунком канікули спортсменів будуть невеликими. Наприкінці квітня, вже на початку травня, розпочнеться перший тренувальний табір для української чоловічої і жіночої команди. Тобто фактично лише місяць відпочинку буде у наших спортсменів. Нагадаю, що і жінки, і чоловіки зараз змагаються в найсильнішому складі. Ну, якщо пригадувати відсутність, щоправда, Валентина Семеренко і Олени Підрушної, які ще після П'йончангу повернулися на батьківщину, зараз заліковують старі
болячки, старі хвороби і вже готують себе насамперед психологічно, ментально до наступного сезону. У нас буквально хвилина залишається до початку сьогоднішніх змагань. Селіна Гаспарін на ваших екранах. Селіна Гаспарін, яка є однією із найсильніших біатлоністок швейцарської команди, хоча у цьому сезоні, до речі, непогана конкуренція ведеться не лише між сестрами Гаспарін, де найкращі результати мала якраз Селіна, але й до них додалася також Лена Гекі. Особливо у першому триместрі у Лени Гекі були чи не найстабільніші результати загалом у швейцарській команді. Але втратила, як на мене, насамперед свою фізичну форму. Видно було, що солідно така зайва вага у Лени Гекі, і підсумку це позначилося насамперед на її швидкості проходження дистанції. Ну і одразу це знайшло відображення в її результатах безпосередньо в офіційних гонках. Ванеса Гінц пропустила кілька етапів. Не все гаразд було зі здоров'ям протягом цього сезону у Ванеси Гінц. Але ми добре знаємо про можливості цієї біатлоністки, яка може претендувати і зазвичай претендує на місце в естафетній четвірці. Нагадаю, що німецька команда у цьому сезоні досягла феноменального результату. 100% перемог на етапах Кубка світу і, відповідно, на чемпіонаті світу у німецької команди якраз в естафетних гонках. Нагадаю, що у боротьбі за великий кришталевий глобус все зрозуміло. Лаура Дельмаєр виграла. Але вестиметься боротьба за малі кришталеві глобуси тут у Голмен-Колні. А зараз, якщо дивитися на спринтерську дисципліну, найкращі позиції перед початком цієї гонки залишаються у Лаури Дельмаєр. Але має теоретичний шанс і Габріела Коукало, насамперед вона, і Кайса Макаран. Кайса Макаран була першою перед Конті Алахі, але, нагадаю, там не зуміла за результатами спринтерської гонки потрапити навіть в залікову зону. І підсумку Кайса Макаран втратила свою позицію. Вона зараз 39 очок поступається Лаурі Дельмаєр. Тобто самі розумієте, що Дельмаєр сьогодні потрібно провалити гонку, щоб Макаранен мала шанс її обігнати. У Коукалої трошки менша дистанція за очками, вона 28 пунктів поступається. Але знову ж таки Дельмаєр потрібно вилетіти там за 25-ку найсильніших, для того, щоб Коукало мала теоретичні шанси позмагатися за високі місця. Ліза Гаузер щойно стартувала, лідер австрійської жіночої команди Ліза Гаузер, яка дуже класно виглядає в індивідуальному міксі разом із Сімоном Едером. Нагадаю, що їм вдалося в Конті Алахті здобути золоту нагороду. Тим часом вже до першої контрольної позначки 0,9 кілометрів наближається Селіна Гаспарін. Зверніть увагу, до речі, на цей кадр, на цей ракурс, і зверніть увагу на той вітер, який сильно дме. Зрозуміло, що на стрільбищі ситуація була, буде трошки іншою, але присутній вітер сьогодні на Голмен-Колнській трасі, і цілком можливо, що буде цей вітер заважати спортсменам безпосередньо на стрільбищі. Маківки дерев хитаються дуже сильно, і це свідчить про серйозні такі погодні перепони, які чинитиме Голмен-Колнська погода під час сьогоднішньої гонки. Ну, давайте, доки не розпочалася головна боротьба у цій гонці, підемо зараз на 2 хвилини реклами, і після цього повернемося до Голмен-Колна. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Триває у нас тим часом спринтерська гонка у жінок. Нагадаю, що сьогодні 5 українок братимуть участь у цих перегонах. Поки що не вийшла на трасу Юлія Джима, якої 25-й стартовий номер. Це перша з українок, що вийде на старт цієї гонки. Марі Лауканен, яка варіює в цьому сезоні виступи на біатлонних трасах і на змаганнях з лижного спорту. І, до речі, Лаукан непогані мала результати на етапах Кубка світу. Поїхала навіть в рідній Лахті на чемпіонат світу, але там не вдалося їй піднятися на п'єдестал пошани. Селіна Гаспарін зараз прийшла на перший вогневий рубіж. У Селіни Гаспарін у цьому сезоні не надто високі результати. 81% у Лесі і 75% у Сіці. І найкращий результат в особистих гонках цього сезону – це 7-е місце у мас-старті в Обергофі. Проходить зараз габарит у Селіни Гаспарін, але вже один промах є у пасиві
Ця спортсменка постійно завалюється кулі на 10-11 годин. Двічі пройшов габарит, але тим не менш одна штрафна коло її пасиві. Ну і звернула, я думаю, увагу на пропорції. Найсильніші спортсменки ще не проходили на вогневий рубіж, деякі навіть не стартували, зокрема і лідер загального заліку Лаура Дельмар. Ну, а це Дар'я Домрачева, багаторазова чемпіонка світу, багаторазова олімпійська чемпіонка, яка повернулася. Ось те, в якому стані перебували пропорції на стадіоні, ну і кілька ракурсів, які нам продемонстрували режисери цієї трансляції, свідчать, що сьогодні погода диктує свої умови і своєрідна така біатлонна лотерея буде щодо приходу на вогневий рубіж. І чи буде вітругани ще на стрільбище, чи буде такий ситуативний штиль. Ну, зараз помірний вітерець тут на біатлонному стадіоні. А Франциска Гільдебранд, яка на підході до вогневого рубежу, була лідером. Вона випереджала за показником швидкості трьох суперниць, які були перед нею. Селіна Гаспарін, нагадаю, Ванеса Гінс і Магдалена Гвіздон вже відпрацювали на вогневому рубежі. Зараз у Ванеси Гінс найкращий результат. У Селіни Гаспарін, яка мала один промах, другий результат, але лише 7 секунд, до речі, вона поступається своїй суперниці. Ванеса Гінс, нагадаю, пропустила і П'йончанг, і Конті Алахті. Незвично багато промахів. Три промахи після чотирьох патронів у Франциски Гільдебранд. І підсумку 450 метрів. Це надзвичайно великий пасив. Ну, в принципі, для стабільного стрілка, яким є Франциска Гільдебранд. Ну, подивимося, як воно буде у Лізи Гаузер. Зараз лише дві спортсменки відпрацювали на нуль. До речі, Магдалена Гвіздон зуміла випередити Ванесу Гінс. Випередила, щоправда, лише на одну десяту. Ліза Гаузер була набагато швидша, але в неї є один промах у пасиві. Зараз 150 метрів дистанції долатиме Ліза Гаузер. І, до речі, Ліза Гаузер на першому колі програла дуже багато. 21 секунду вона поступилася. І в неї була найгірша швидкість. Оте Григорін був третій результат на підході. А вона 7 секунд програвала. Ну, а зараз з'явилася Марі Лаукан, яка була найшвидшою, випередивши навіть Франциску Гільдебранд. Лаукан стріляє точно, ще кілька років тому не вірилося б ніколи, що в такій ситуації зуміє Марі Лаукан стрілятися на нуль, але дуже додавав в плані стабільності на вогневому рубежі Марі Лаукана. Не так давно, пригадайте, чемпіонат світу у Гохвільсені, де Марі Лауканен зуміла стати в індивідуальній гонці, яка ще донедавна вважалася не її дисципліною. Там Лаукан стала четвертою, будучи максимально близькою, відповідно, до п'єдесталу пошани. Але почала працювати якраз над своєю стабільністю на вогневому рубежі, і це приносить її результати. З Лешкою більш-менш гаразд у Марі Лаукан, 80%. Відсотків – це непоганий результат, як для такої швидкої спортсменки. А потрібно щось лише зі стійкою робити, там 68% – це надзвичайно мало. Дар'я Домрачева розпочинає з промаху. Результат Марі Лаукан зараз є найкращим. Вона випереджає найближчу суперницю фактично на пів хвилини. Найближчою є Магдалена Гвіздон. Дар'я Домрачевої два промахи. На 300 метрів додаткової дистанції зараз йде Дар'я Домрачева і отримує свій шанс Жустін Бреза. Бреза лише 4 секундами поступалася Марі Лаукарен. І, до речі, звертаю вашу увагу якраз на цю спортсменку Паоліна Фіалкова, яка зараз в відмінній формі перебуває. В неї завжди була непогана швидкість, але, знову ж таки, стабільністю на вогневому рубежі були проблеми. Але в Конті Алахті Фіалкова демонструвала хорошу роботу на вогневому рубежі. А Жустін Бреза стріляє точно. Фіалкова має шанс випередити навіть Марі Лаукана, але не скористалася цим шансом. Один промах Пауліни Фіалкової. Тим часом Марі Дерена Берн
призерка Олімпійських ігор, багаторазова чемпіонка світу Марія Дорена Бар на контрольній позначці демонструє сьомий результат. 6,4 секунди програє Марія Дорена Бар. У нас зараз Юлія Джима через 20 секунд вийде на трасу. Нагадаю, у Юлії Джими, у новоспеченого лідера української команди, 25-й стартовий номер. А на її Шевальє на вогневому рубежі. У Шевальє був ідеальний, фактично, другий триместр, де були високі результати. Ну і не розгубила форму, яка залишилася при ній на чемпіонаті світу. Старт Юлії Джима на ваших екранах. Наша олімпійська чемпіонка Сочі 2014 року в естафетній гонці вийшла зараз на трасу. Три промахи у Анаї Шевальє. Двічі вже робила поправку, при цьому цієї стрільби Анаї Шевальє, але видно, що стрільба розвалилася, і навіть режисери трансляції прибрали в підсумку титр зі стрільби Анаї Шевальє. Кайса Макарайнен. 2,2 секунди програє зараз Кайса Макарайнен. Макарайнена, яка на позначці 0,9 кілометри, демонструє другий результат. Габріела Ковакало встигає флеш-інтерв'ю роздати перед початком цих перегонів. Дуже приємна, комунікабельна, тактовна у спілкуванні спортсменка. Тетяна Акімова приходить на вогневий рубіж. Ми тим часом дивимося на розбірки на першому колі. У Марії Дорена Бар третій результат на позначці 1,6 кілометри. Мона Брорсон з Швеції зараз п'ятий результат демонструє, 7,2 секунди. У цьому сезоні всі молоді ластівки Вольфгана Піхлера, Брорсон і Магнусон, час від часу залітають до десятки, до п'ятнастки найсильніших. І хороший потенціал, непогані перспективи вимальовуються якраз у цих біатлоністок. Тому на них потрібно завжди споглядати і так з обережністю ставитися до цих результатів. Тому що вони можуть залетіти і до квіткової церемонії, і навіть зловити для себе медаль, і для своєї команди. В теоретичній перспективі, звичайно, це говоримо. Галина Вишневська зараз на вогневому рубежі, в неї шостий результат на підході до вогневого рубежу. Тим часом Кирил Еков. Другий результат на позначці 0,9 кілометри, 2,1 секунди вона програє. Габріела Ковкалова, яка вже де-факто розпрощалася із званням найсильнішої спортсменки світу. Нагадаю, Габріела Ковкалова, яка виграла великий кришталевий глобус попереднього сезону. Але у цьому сезоні володаром великого кришталевого глобусу стане Лаура Дельмаєр. І, в принципі, ще в Конті Алахті сказала Габріела Ковкалова, що насправді Лаура Дельмаєр спортсменка з іншого дивізіону. І важко кому-небудь зараз конкурувати у сучасному жіночому біатлоні із Лаурою Дельмаєр, яка просто феноменально пройшла турнірною змагальною стежиною чемпіонату світу, і форма в неї залишилася і потім і на П'єнчанг, і на Конті Алахті. А, до речі, приємна інформація для вболівальників найсильнішого біатлоніста. Мартен Фуркат вирішив таки повернутися і вирішив повний комплект великих і малих кришталевих глобусів здобути цього сезону. Ірина Варнець на ваших екранах. Ірина Варнець, яка зараз виходить на трасу цієї гонки. Тим часом Марія Дорена відстрілялася з двома промахами. І зараз додаткові 300 метрів дистанції долатиме Марія Дорена Бар. На даний момент лише 6 спортсменок пройшли із нулем перший вогневий рубіж. Однією з них була, до речі, Магдалена Гвіздо. Гвіздон останнім патроном не влучає мішень. Магдалена Гвіздон зараз мала шанс вибити 2-0, але не вдалося і закрити останню мішень. Кайса Макарайн зараз на вогновому рубежі. Кайса Макарайн, яка на підході програвала 3 секунди. До речі, там Тіріл Егов перекриває найкращі досягнення. Зараз Тіріл Егов на трасі є найкраще, найшвидшою. Макарайн завал знову ж таки по стрільбі. Три промахи на першому ж вогновому рубежі. Конті Алахті у спринті в неї було 2 плюс 2. І підсумку вона до залікової зони не потрапила. Маріла Окана, яка має шанс сьогодні претендувати на високе місце зараз на стійці, яка зазвичай в неї виходить не найкращим чином у цьому сезоні.
Але цього разу Марія Лаокана ідеально точно є. До того швидко достатньо стрілялася за 26 секунд. Інтервал між пострілами був завеликий, там 2,5-3 секунди, зазвичай півтори, максимум 2 секунди. Але Лаоканен зараз не потрібно гнатися за інтервалами, їй потрібно гнатися за якістю стрільби. 2-0 у Марі Лаоканен, це серйозна заявка. Ну, поки що не будемо говорити на перемогу, але на п'єдестал пошани так точно. За такого вітру відстрілятися на нуль і на лесі, і на сітці, це серйозна заявка, при цьому швидкість у Марі Лаокан одна з найкращих у цій гонці. Найкраще поки що є Тіріл Егов. Видно, що втомилася наприкінці сезону Габріела Кукало. По несхідні її результати у цьому сезоні щодо роботи на трасі. Тіріл Егов не пройшов зараз габарит. На 2 години пішла куля. Після виконання другого пострілу Тіріл Егов, яка була найшвидша, але вже 2 промахи має у своєму пасиві Тіріл Егов. Цікаве інтерв'ю дала Тіріл Егов перед початком змагань тут в Голманколні, сказавши, що під час поганих результатів лежала і думала, скільки можна бути своєрідною такою амебою, їсти, тренуватися і проводити погані гонки, і намагалася видозмінити свій статус-кво, тому що спортсменка з хорошим потенціалом, з хорошими функціональними можливостями, але ніяк не вдавалося їй стабільно провести хоча б один сезон. Постійно були високі результати, постійно були в неї перемоги, зокрема на чемпіонаті світу якраз у спринті. В 2016 році вона стала найсильнішою. Але чи то проблеми зі здоров'ям, чи то проблеми з просто змагальним тонусом, давалися постійно в знаки. Зараз Жосін Браза програватиме Марі Лаокан, перебуватиме на другій позиції, в неї також 2-0. А у нас Юлія Джима на вогневому рубежі. Давайте подивимося на загальний план. Джима і Фіалко паралельно стрілятимуть. Молодшинка Юля 5-5 вибиває. Неспішно стріляла, видно було, наскільки врівноважено підійшла до проходження вогневого рубежу зараз. А Юлія Джима зуміла на нулі відпрацювати. На підході Юлія Джима була 21-ю, на 24 секунди програвала, тобто поміркований темп в неї був на першому колі, але вдалося зараз 5-те місце посісти після вогневого рубежу Юлії Джимі. Вона програє Лаокан, Браза, Фроліні і Фіалкові. Анна Фроліна, яка перебралася, нагадаю, під південно-корейський прапор, колишня росіянка, яка виступає зараз за іншу команду. Вероніка Віткова, до речі, зараз оновлює у нас рейтинг найкращих після першого вогневого рубежу. Вероніка Віткова, яка давно вже не демонструвала високих результатів. Марі Лаокан тим часом на останньому колі. Ще 1 км і 600 м доведеться подолати Марі Лаоканен. Ну, після Контіалахті, після Контіалахтинської стіни, набагато такий слабший профіль цієї траси у Голманколні. Не скажу, що дуже виснажливий, але зрозуміло, що кожна траса по-своєму і складна, і цікава. Але таких затяжних стін, на які в прямому значенні потрібно вскарабкуватися, фактично не залишилося. Анна Фроліна, один промах тут. Не спрацювала під час одного пострілу система, залишала нам у титрі один патрон, але Фроліна, схоже, йде на додаткове штрафне коло. Габріела Коукало зараз на вогневому рубежі. Коукало на першому колі демонструвала не найвищу швидкість, 17 секунд вона програвала на підході до вогневого рубежу, але швидко розпочала і вдало відпрацювала Габріела Коукало. Її співучасниця Вероніка Віткова, нагадаю, зараз є лідером. Коукало не пережене Вероніку Віткову, але буде попереду в порівнянні з показником Юлії Джими, схоже. Четвертий результат у Габріели Коукалової. А таким чином Юлія Джима зараз вже на 7-й позиції. 15 секунд Юлія Джима програє Вероніці Вітковій. У Тетяни Акімової проблеми на сітці. Тетяна Акімова 1 плюс 2 сумарно сьогодні має 3 штрафні кола.
Вона програвала 43 секунди, але зараз програватиме вже більше, ніж хвилину. Жюстін Бреза бореться з Марі Лаокан, але інтервал вже збільшується. Жюстін Бреза програвала 14 секунд, зараз 17 секунд вона програє. Марі Лаокан за 600 метрів до фінішу. Зараз підходить однією з перших до контрольної позначки 6,9 кілометри. Подолала вже її Селіна Гаспарін. Але Гаспарін розпочала цю гонку, зверніть увагу, на 3 хвилини раніше. Марі Лаокан обігнала спортсменок, які мали з другого по п'яті номери. Ірина Варни щойно відпрацювала на вогневому рубежі. На жаль, у Ірини Варнець один промах. Варнець був ідеальний з точки зору якості роботи на вогневому рубежі. Етап у Конті Алахті, де усі вогневі рубежі вона пройшла з нулем. Допомогла українській команді також в змішаній естафеті, де ми завоювали бронзову нагороду. Ірина Варнець, зараз подивимося, який результат неї буде після закінчення штрафного кола. Тим часом Марі Дорен Абер на другому вогневому рубежі. В неї два промахи було на лежці. Доротея Вірер зараз, до речі, у четвірці найкращих. Вірер четверте місце посідає після першого вогневого рубежу, 6 секунд лише програючи. У Ірини Варнець 19-й результат, 37 секунд програє Ірина Варнець на даний момент. Сюзан Даунклі перекриває зараз найкращі показники. Сюзан Даунклі, яка на першому колі є найшвидшою. До речі, дивина, але Лаура Дельмар на даний момент на 29-й позиції. На 29-й позиції за швидкістю була на першому колі. Зараз 21-й результат неї на позначці 1,9 кілометри. Але там кілька спортсменок, які йдуть за спиною у Лаури Дельмар, мають кращу швидкість і постійно скочуватимуть назад показник відповідно. Чинного лідера загального заліку. Марі Лаоканен. Марі Лаоканен, яка стає лідером вже у фінішному протоколі. 2 хвилини 17 секунд вона у підсумку виграла в Селіна Гаспарін. А це найшвидша спортсменка першого кола Сюзан Даунклі на вогневому рубежі. Нуль у Сюзан Даунклі. Феєрія американського біатлону триває. Лоуел Бейлі, Сюзан Даунклі демонструють останнім часом, що й американці також можуть боротися за високі місця. Лоуел Бейлі в 35-річному віці виграв золото чемпіонату світу. У Сюзан Даунклі також були хороші результати загалом по сезону. І Даунклі зараз стає найкращою після першого вогневого рубежу. Ну, ось Лаура Дельмар, яка, зверніть увагу, приходить на вогновий рубіж, маючи лише зараз 10 секунд переваги над Даунклі, яка вже закінчила роботу, яка вже перетнула контрольну позначку. Тобто, самі розумієте, наскільки повільною чомусь була на першому колі Лаура Дельмар. Нам не демонстрували падіння, цілком можливо, що просто зі швидкістю були проблеми. До того ж, промах зараз у Лаури Дельмар. І у нас цікаво, до речі, закручується боротьба за малий кришталевий глобус. Ось робота на трасі і робота на вогновому рубежі. Лаури Дельмар дає шанс Габріелі Коукалій і Кайсі Макарайнен боротися за малий кришталевий глобус. Серйозні поправки на вітер робила зараз Лаура Дельмар. Зуміла накрутити на два точні постріли, але при цьому 450 додаткових метрів зараз чекають на Лаура Дельмар. Тиріл Егов. Егов 3. Неточні постріли має сумарно. 2 плюс 1 у неї. Жустін Бреза. 7,9 кілометри. Жустін Бреза, 7,9 секунди програла. Нагадаю, на попередніх контрольних позначках 17 секунд вона програвала. Тобто вдалося фактично 10 секунд зняти з гандикапу, яким володіла Марі Лаокан. Юлія Джима у нас на другому вогновому рубежі. І паралельно стріляє Вероніка Віткова, яка зараз йде другою після першого вогнового рубежу. Синхронно останній патрон в молоко Юлія Джима і Вероніка Вітка. Обидві мали шанс стати лідерами, але обидві зараз підуть на штрафне коло. Важко тут без додаткової інформації щось говорити про причину промаху. Потрібно бути на тренерській біржі і мати інформацію, куди полетіла куля.
задля того, щоб детально щось аналізувати, але скільки разів вже ця остання куля підводила українських спортсменок. Свого часу у Віти і Валі Семеренко були великі проблеми якраз на останньому патроні. Ну і, на жаль, як бачимо, якість виконання останнього пострілу залишається проблемною для української команди. Анаїз Безкон на нулі відпрацював на Леся. Анаїз Безкон, яка зараз йде по другому результату. Зверніть увагу, до речі, сезон Данклі на першому вновому рубежі на 22 секунди випередила Вероніку Вітко. Тобто виграла фактично одне штрафне коло. А Вероніка Вітко зараз після подолання штрафного кола третє місце посідає, поступаючись лише Лаукан і Бразао. Юлії Джиме шостий результат на даний момент. Габріела Ковкала в боротьбі, напевне, за малий кришталевий глобус зараз прийшла на стійку. В неї є шанс. Один промах у Габріели Ковкалові. Не потрібно зараз вдаватися до розчарування, потрібно допрацьовувати, тому що у Лаури Дельмар є серйозні такі сумні перспективи не потрапити сьогодні до залікової зони. І це хороша нагода в боротьбі за малий кришталевий глобус для її суперниць. Зараз пошукаю результат Лаури Дельмар. На даний момент де перебуває чинний лідер загального заліку. Дельмар 41-ша спортсменка 42-х, які вже відпрацювали на вогновому рубежі. А зараз дно поточної турнірної таблиці після першого вогнового рубежу виглядає, ну я вам скажу, не гірше за іменами, ніж інший полюс, лідерський полюс. Тут Анаїс Шевалія остання, Лаура Дельмар, Франциска Гільдебранд, Поюка Татізакі, Ева Пускарчикова і Кайса Макарайна. Усі ці спортсменки мають по три промаха і усі вони зараз на дні поточної турнірної таблиці після першого вогнового рубежу. І Дельмар потрібно прикласти максимум сил для того, щоб сьогодні піднятися до залікової зони і не залишати все на відкуп Габріелі Ковкалові і Кайсі Макарайн. Ну, Макарайн також там серед аутсайдерів, тому, по суті, залишається головним суперником Габріела Ковкалова. Габріела Ковкалова, яка цілком може потрапити до двадцятки найсильніших і реально боротися за малий кришталевий глобус. А тим часом у нас Доротея Вір схибила двічі на вогному рубежі, а тим часом у нас Ірина Варнець прийшла на стрільбище. Якщо є можливість, давайте подивимося на стрільбу Ірини Варнець. Якщо Варнець тричі не потрапляє, то самі розумієте, наскільки важкі умови. Тут Анастасія Маркушина зараз на лесці. Залишаємося на цьому кадрі. Маркушина на першому колі мала невисоку швидкість. 38 секунд вона програвала на підході до вогнового рубежу. На жаль, у Маркушини також три промахи, так само, як і Ірина Варнець. Ще раз повторю свою думку, якщо Ірина Варнець йде на три кола штрафу, то це однозначно свідчить про не найкращі погодні умови щодо роботи на вогновому рубежі. Але ці лотереї сьогодні два квиточки, можливо, навіть медальні квиточки витягнули Марі Лаукан і Жустін Браза, які є найкращими. Тея Григорів на даний момент на третій позиції, Марія Дорена Берт за трійкою лідерів, лише на п'ятому місці Марія Дорена Берт, програючи хвилиною 24. Сюзан Данклі у нас відпрацювала з двома промахами. Сюзан Данклі, яка володіла лідерством, але зараз великі питання, що зуміє це лідерство Сюзан Данклі втримати. Марта Узбі на дальньому плані, Марта Узбі має нуль. І недаремно завелися трибуни, тому що Марта Узбі зараз буде серед лідерів цієї гонки. Повинна за ідеєю бути. Хоча за швидкістю вона чимало програвала, до речі, Сюзан Данклі. Марта Узбі п'ята. 47 секунд програючи Марі Лаукан. Анастасія Кузьміна, дворазова олімпійська чемпіонка, фахівець якраз спринтерської дисципліни.
Анастасія Кузьміна приходить на перший вогновий рубіж. До речі, хороша швидкість була в Кузьміної на першому колі. В неї четвертий результат був. Габріела Коукала на останньому колі. Габріела Коукала йде, знаючи про те, що Лаура Дельмар далеко є сьогодні не лише від медалей або квіткової церемонії, а взагалі від залікової зони. І Лаурі Дельмар потрібно максимум себе проявити на останніх двох колах. І, відповідно, на стійці для того, щоб поборотися за збереження малого кришталевого глобусу, який, здавалося, вже в кишені у Лаури Дельмар. Як би там не було, але конкуренція в сучасному біатлоні надзвичайно висока. І тут слабину ні на мить не можна давати. Навіть таким лідерам, гегемоном сучасного біатлону, як Лаура Дельмар, як Мартен Фуркат і так далі. У Ірини Варни зараз 34-й результат після другого вогнового рубежу. Нагадаю, в Ірини Варни сьогодні великі проблеми насамперед на сісі були. 1+3 її результат на вогновому рубежі. І зараз 34-й місце з 35 спортсменок. Гірший результат лише в Анаї Шевальєві, якої взагалі 5 промахів було. 4 промахи в Анастасії Маркушиної, а Анастасії, перепрошую, Кузьміної. Поговорка по Фрейду, тому що якраз шукає результат Насті Маркушиної після першого вогнового рубежу. 48-й показник у Насті Маркушиної, 2 хвилини програє, на жаль, українська спортсменка. І, до речі, вона поблизує з Лаурою Дельмар. У них однакова швидкість фактично була на першому колі. Зараз між ними після першого вогнового рубежу лише 8 десятих секунди. Тиріл Егов у нас прийшла вже на фініш, прийшла 5-ю. Її співчизниця Кая Ніколайсен фінішувала 11-ю. Сьогодні королівська родина тут присутня в Голмен-Колні. І, звичайно ж, хочеться спортсменкам всієї країни продемонструвати найкращі результати. Ну, зараз хороші перспективи є в Марти Узби поборотися. Як мінімум за квіткову церемонію. На 7-му місці Марти Узби перебуває після другого вогнового рубежу. А Габріела Коукала на 6-му місці. Габріела Коукала має відмінні шанси щодо здобуття малого кришталевого глобусу. Анаїс Бескон також 2-0 має зараз у своєму активі. Чекаємо на результат Анаїс Бескон. До речі, Дальмар певною мірою виправилася. Вона зуміла на 0 відпрацювати на другому вогновому рубежі. І Лаура Дельмар зараз 29-те місце вже посідає. Вероніка Віткова фінішує, за нею фінішує Юлія Джима. На старті між ними було пів хвилини, тобто секунд 35 у підсумку Вероніка Віткова виграла. Вона стає третьою на даний момент, Юлія Джима 7-ма. Трійка найкращих вже на фініші у нас Лаокан, Браза і Віткова. А Анаїс Бескон, яка відпрацювала на 0 на другому вогновому рубежі, зараз другий результат демонструє. А Лаокан, Бескон і Браза, ось така трійка після останнього вогнового рубежу. Габріела Коукала приходить на фініш. Коукала, яка була змішана вже на 7-ме місце. Габріела Коукала, яка бореться зараз за малий кришталевий глобус, для неї кожне місце на вагу золота. На вагу краплинки кришталю з цього малого кришталевого глобусу. Женуть її на останніх метрах дистанції тренери. Габріела Коукала також чудово розуміє, що несподівано отримала шанс в боротьбі за малий кришталевий глобус. Небагато подібних шансів взагалі Лаура Дельмар дарувала у цьому сезоні. У календарному 2017 році, здається, в Лаурі Дельмар там постійно було потрапляння до шістки найкращих. Ну, сьогодні вона до шістки 100% не потрапить. І 100% що сьогодні буде найгірший результат в сезоні для Лаури Дельмар. Але питання в тому, за очками, скільки вона програватиме Габріелі Коукалої в цій гонці, і відповідно, чи вистачить її гандикапу, який був сформований в попередніх перегонах, для того, щоб таки поборотися за малий кришталевий глобус. Марен Гамершміт зараз на другому вогновому рубежі. Через півтори хвилини тут з'явиться у нас Анастасія Маркушина. Ольга Абрамова вже, до речі, вийшла на трасу. Ольга Абрамова зараз 39-й результат на позначці 1,6 кілометра. У Марен Гамершміт дві одинички. На вогновому рубежі Марен Гамершміт, яка навряд чи зуміє сьогодні претендувати навіть на десятку найсильніших, тому що швидкість не найкраща в неї. Фінішувала Габріела Коукала третю зараз. Це статус-кво після другого вогнового рубежу. Ситуація дещо видозмінилася. Лаокан, Браза, Коукалова.
Ось така трійка на кращих на фініші у нас. А Коокава, до речі, суттєво прогресу досягла. Вона відіграла і у Віткової. І також зуміла випередити інших суперниць, які йшли вище за нею після другого вогнового рубежу. Марте Узбі! Марте Узбі зараз підходить вже до фінішної смуги. Анаїс Бескон, один з головних претендентів на срібло сьогоднішньої гонки. Анаїс Бескон, який потрібно йти по показнику Жосін Бреза, але Бреза на останньому кілометрі додала. Натомість Анаїс Бескон, як бачимо, втрачає на друге місце. І Анаїс Бескон зараз може боротися, схоже, якщо дивитися на динаміку, лише за бронзову нагороду цієї гонки. Ольга Абрам на вогневому рубежі. Абрамоя один промах. Абрамоя у цьому сезоні величезні проблеми з гвинтівкою, але вирішується це питання для того, щоб спортсменки мали можливість з новими гвинтівками підійти вже до олімпійського сезону. Цьому питанню було приділено чимало уваги. І сподіваємося, все буде гаразд вже в найважливішому для нас олімпійському сезоні. Тим часом на фініш приходить Марте Узбі. Марте Узбі, яка останні 100 метрів долатиме зараз перед очима власних болівальників. Марте Узбі, яка бореться за місце у квітковій церемонії. Вона переграє Тею Григорін. Випереджає вона Тею Григорін на 5-й позиції, але там Джустін Бреза ще на трасі, плюс Алексія Рунгалдєр, яка також може претендувати на високі місця. Ну, ось король Норвегії на ваших екранах, а у нас Анастасія Маркушина на вогневому рубежі. Зараз стійка чекає на Настю Маркушину. Відміною відпрацювала Настя Маркушина. Ось якби не три промахи на першому вогневому рубежі, були б непогані перспективи боротися навіть за двадцятку найсильніших. Зараз найкращий орієнтир, це, напевно, десь 30-35 спортсменок найкращих. На 40-му місці зараз Настя Маркушина після вогневого рубежу, але сподіваємося, що знайде в собі резерви для того, щоб покращити свою позицію. А у Ольги Абрамової, до речі, 34-й результат після штрафного кола. Фінішувала у нас щойно Ірина Варнес, 33-ї вона стала, Сюзан Данклі 6-та. Данклі не вистачило сил на останнє коло. Те саме стосується і Анаїс Бескон. Бескон, яка втрачає. Але питання у тому, чи не втратить вона ці 20 секунд переваги, якими володіє над Габріелою Коокавою в боротьбі за поточну бронзу нагороду цієї гонки. Анаїс Бескон, яка постійно бореться з Айвою, ну і візуально помітно, що є з цим проблема. Анаїс Бескон, яка є однією з найстабільніших стрілків французької команди, і насамперед спеціалістом є з дисциплін з чотирма вогневими рубежами. У персюті і в мас-старті найкращі результати в Анаїс Бескон. А використовується вона також часто в одиночному міксі, де маленькі кола і велике значення має якраз робота на вогневому рубежі. Ну і плюс в естафетній четвірці дуже часто дають шанс Анаїс Бескон. Лаура Дельмар приходить на фініш. Лаура Дельмар, яка, нагадаю, зараз бореться за малий кришталевий глобус. Тануть секунди. Проскакують місця, які вже не зуміє, з якими не зуміє конкурувати Лаура Дельмар. І дивимося, на якому поточному місці перебуватиме Дельмар. І, відповідно, які шанси щодо збереження малого кришталевого глобусу будуть у Лаури Дельмар. А Дельмар поки що стає 22-ю, але там ще мало спортсменок, які можуть покращити результат і обігнати, відповідно, Лаура Дельмар. Алексія Рунгалдер щойно фінішувала, в неї абсолютно той самий час, що в Анни Фролінові. І обидві спортсменки на 8-й позиції. Анаїс Бескон. Бескон, яка йде по третьому результату, вона не зуміла втримати швидкості. Жостін Бреза бореться лише за третє місце. Вона випереджає, як бачимо, Габріелу Коокаву. Хоча й програла ще 6 секунд в порівнянні з попереднім показником від результату Габріели Коокаву. Але наразі на поточному третьому місці перебуває якраз французька біатлонистка.
поточний протокол на фініші цієї гонки. Ну а ми йдемо на 40 секунд реклами і повертаємося після цього до Голмен Колна. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей і для себе. Юлія Швайгер із Австрії у нас зараз на вогневому рубежі. Ну, відверто кажучи, зараз небагато спортсменок, які з пізніх стартових груп і можуть сьогодні претендувати на високі місця. Але, звичайно ж, будемо приглядатися до цих біатлоністок. Тут чимало молодих спортсменок є, які цілком можливо будуть майбутнім біатлоном. Зараз Юлія Швайгер, до речі, 2-0 вибиває. І Юлія Швайгер буде у десятці найсильніших. Це неприємна звістка насамперед для вболівальників Лаури Дельмар, тому що ще одна спортсменка, яка теоретично може поборотися і може випередити показники біатлоністки із Німеччини і відібрати відповідно в неї малий кришталевий глобус. Ми порахуємо там очки вже наприкінці гонки і подивимося, чи зуміє у нас здобути. Габріела Ковкалова має на увазі малий кришталевий глобус. Ось про молодих спортсменок, на яких потрібно звернути свою увагу, йшлося якраз в контексті Енара Латюльєр. Енара Латюльєр, яка в попередньому сезоні була в основній команді, але не зуміла там закріпитися. Хороший потенціал проглядався в Енара Латюльєр, особливо у першому триместрі попереднього сезону, де вона неодноразово входила до двадцятки найсильніших, але у цьому сезоні здебільшого Латюльєр змагалася на етапах Кубка IBU, де мала перемоги. Щоправда, величезна різниця, зрозуміло, що між етапами Кубка світу і етапами Кубка IBU. Фуюка Татізакі, що не фінішувала, вона стала 42-ю. Ось Марен Гаммершмідт випередила свою співвітчизницю Лауру Дельмаєр. 18-й результат у Гаммершмідт. 19-ю, до речі, прийшла Домрачева. 17-ю стала Доротея Вірер. Наша Юлія Джима на даний момент тримається на 12-му місці. Нагадаю, що попереду ще гонка переслідування, яка буде завтра. Ну і плюс мас-старт, який буде вже в неділю. Це остання дисципліна, остання гонка, яка чекає на нас у цьому сезоні. Інгрід Тандреволь. Ще одна молода біатлоністка, яка на першому кілометрі, як бачимо, демонструє не найкращу швидкість, дуже помірний темп у Інгрід Тандреволь. 76-й результат, 24 секунди, але тут ще щільність результатів залишається дуже високою. Ольга Абрамова у нас на вогневий рубіж прийшла. Ольга Абрамова, яка зараз працюватиме на стійці. Один промах у Ольги Абрамової привела подих. А перед виконанням останнього пострілу Ольга Абрамова і підсумку, як бачимо, зуміла закрити мішень. Знову нам повторюють поточний табель про рангів. Зауважимо, що Лаокан, Браза і Бескун – трійка найкращих. Дві чеські спортсменки – Габріела Колкалова і Веронька Вітко, плюс Марти Узбі. Ось такі представниці квіткової церемонії на даний момент. Марти Узбі – найкращий з норвежок. 11-ї є Тіріл Егов. І це дві спортсменки з Норвегії, які сьогодні зуміли потрапити до двадцятки найсильніших. Знову ж таки, можна повторювати, що після того, як закінчила змагання, закінчила кар'єру Тура Бергер, немає таких стабільних спортсменок у цій команді. Юлія Швайгер! Юлія Швайгер з 2-0 зараз наприкінці десятки найсильніших. На 10-му місці якраз Юлія Швайгер, в неї абсолютно той самий результат, що і Теї Григорін. Але за динамікою втрачає Юлія Швайгер. Зараз, я думаю, вболівальники Лаура Дельмар дуже боляче реагують на кожну таку звістку із біатлонних полей, де вирішується доля малого кришталевого глобусу. На даний момент небагато шансів у Лаури Дельмаєр зберегти малий кришталевий глобус за собою у спринтерській дисципліні. Дельмаєр зараз йде на фініші 25-ю.
Генерал Латюльєр. Два промахи в Латюльєр. Двічі поспіль куля пішла на 9 годин. Марій Лаокан чекає на закінчення цієї гонки. Я думаю, що потрохи вже може приймати привітання Марій Лаокан, тому що насправді спортсменок, які боролися за перемогу, тут на трасі по суті немає. Ну, можуть бути несподіванки на кшталт Надін Горхлер або ж Деніс Гарман, яка зараз вийшла на трасу, 89-й стартовий номер у німецької біатлоністки, яка ще нещодавно виступала в лижних перегонах. Але Деніс Герман не має стабільних результатів. І лише такий винятковий збіг обставин може допомогти. Або Герман, або Горхлер, або той самий Латюльєр, або Тандреволь боротися за перемогу у цій гонці. Дивовижний збіг обставин. Інакше й не назвеш. Може спричинити ось таке біатлон, не диво. Інгрід Тандреволь зараз на 7-й остановці працюватиметься спортсменка. У Ольги Абрамової зараз, до речі, 40-й результат на останньому колі. На жаль, сьогодні Ірина Варнець і Анастасія Маркушина поза заліковою зоною. І у нас єдина спортсменка, яка поки що в очках, це Юлія Джима, яка йде 12-ю на даний момент. Тандреволь стріляє на нуль. Інгрід Тандреволь. А, до речі, норвезька команда оголосила, що головний тренер норвезької збірної жіночої, мається на увазі, Сіан Екоф, не буде тут у Голманколні. Він отримав перепочинок, тому що вже заздалегідь був прорахований і план підготовки, і план ведення спортсменів безпосередньо по календарю Кубка світу. І згідно з цією ротацією отримав шанс перепочити Сіан Екоф. І говорилося, що помічники будуть працювати з жіночою збірною, а Сіан Екоф матиме можливість для перепочинку і для споглядання вже, ну, як пересічний болівальник. Але є, звичайно ж, розуміння, що навряд чи тренер відпустить ситуацію з-під контроля, а постійно моніторитиме, я думаю, усі ці дані, які будуть у команді, для того, щоб розуміти, як готувати команду вже на наступний сезон. Юлія Швайгер! Юлія Швайгер наближається до фінішу. Задалеко взяли нам ще Юлію Швайгер. Ну і надревно зараз переводять свій погляд на Катерину Інергофер. Свого часу, до речі, австрійська біатлоністка у Поклюці мала перемогу, але це було кілька років тому. Давно вже Інергофер вибула із світової біатлонної еліти, але має шанс повернутися. Зараз Катерина Інергофер демонструватиме, схоже, другий результат після першого вогневого рубежу, маючи нуль у своєму активі. Катерина Інергофер буде серед лідерів цієї гонки. Повертаємося до Юлії Швайгер. Юлія Швайгер, яка вилетіла з десятки найсильніших, програє вона Юлії Джимі. І в підсумку лише за 13-те місце чіпляється Юлія Швайгер. 13-те в неї результат, 30 секунди вона виграла в Ірини Старих. Деніс Герман. Довго вицілювала останню патрону, але зуміла надіслати кулю в мішень. Один промах у Деніс Герман. Ще виникають великі проблеми тут на стрільбищі, тому що, нагадаю, Деніс Герман – це колишня лижниця, яка вирішила видозмінити свій профіль. Вже не могла конкурувати Деніс Герман на лижних трасах і, відповідно, вирішила прибратися до більш помірного за темп проходження гонки виду спорту, до біатлону, але, звичайно ж, потрібно їй навчитися працювати на вогневому рубежі. Це непросте завдання. Приклад, я думаю, Яна Бондар це зайвий раз підтверджує. Яна Бондар, наша спортсменка, яка 2 роки тому була найсильнішою в нашій команді з точки зору функціональних кондицій, з точки зору швидкості, але
ніяк не вдавалося стабілізувати стрільбою. Зараз, на жаль, пропала як швидкість, так і зі стрільбою є проблеми Ояни Бондар. Але вірю і сподіваюся на те, що ситуація виправиться, і вже найближчим часом ми побачимо справжню Яну Бондар. Знаємо про її потенціал, знаємо про її вміння за швидкістю не поступатися навіть найкращим спортсменкам. Нагадаю, два роки тому Яна Бондар на останньому колі зазвичай демонструвала співставні результати з показниками лідерів. Федеріка Санфіліппо тим часом у нас приходить на фініш. Федеріка Санфіліппо, яка може претендувати зараз навіть на десятку найсильніших. У неї один промах сьогодні, але швидкість непогана. Вона восьмою була за 600 метрів до фінішу. Наталія Кочергіна. Кочергіна один промах має. Федеріка Санфіліппо. Санфіліппо йде навіть на сьомий результат. Федеріка Санфіліппо вона зуміла додати. І на останніх ні, таки програє. Таки програла сезон Данте і Тея Григорін. Програла якусь дещицю, але ця дещиця визначила її остаточне місце. Замість сьомого результату стала дев'ятою Федеріка Санфіліппо. І це ще одна неприємна звістка для вболівальників Лаур Дальмар. Надін Горхлер у нас зараз на вогневому рубежі. Ну і чекаємо також тут Надію Білкіну. Зараз 81-ша позиція у Надії Білкіної на позначці 1,6 кілометри. Подивимося за стрільбою Надін Горхлер. Горхлер, бачимо, два промахи, не вдалося на нулі відпрацювати, а це якраз було завдання щодо потрапляння до двадцятки найсильніших. Ми зараз йдемо на 2 хвилини реклами і після цього повернемося до Голман Колна. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Катерина Інергофер у нас підходить до другого вогневого рубежу, відстрілялася щойно Надія Білкіна. На жаль, аж 3 промахи в Надії Білкіної, вона і без того була серед аутсайдерів. На жаль, лише 83-те місце було на першому колі. 43 секунди програла Надія Білкіна, враховуючи 3 штрафні кола. Ніяких шансів навіть щодо потрапляння, напевне, не лише до залікової зони, але й до переліку 60 найкращих, які матимуть право виступати в парцюті, у Надії Білкіної, схоже, не залишається. Катерина Інергофер, яка може боротися за найвищі місця сьогодні, могла. 2 промахи, Інергофер. І зверніть увагу, яке розкидання куль. Жахлива стрільба. Якби була хоча б кучність, непогана, а так далекі промахи у Катерини Інергофера було при виконанні останнього пострілу. Не вдалося як найкраще відпрацювати австрійській біатлоністці, яка реально могла боротися за, можливо, за медалі. Ну, в гіршому випадку за квіти, якби було 2-0 в неї сьогодні. Деніс Герман вже має промах у своєму пасиві. Два промахи у Деніс Герман. Ось що на Надія Білкіна закінчила штрафні кола. І у Надії Білкіна 93-й результат з 98 спортсменок. До речі, порахував під час рекламної паузи. І звертаю вашу увагу на те, що Габріела Коукало виграє малий кришталевий глобус. Габріела Коукало, яка сьогодні на даний момент йде 4-ю, зуміє відіграти цих 28 очок гандикапу, які були у Лаури Дальмаєр. Задля того, щоб відіграти 28 очок, потрібно було, щоб Лаура Дальмаєр опинилася нижче 27-го місця, а вже зараз Лаура Дальмаєр йде 29-ю у фінішному протоколі. Як бачимо, непогані 2 останні кола і плюс вогневий рубіж.
не допомогли Лаурі Дельмар отримати малий кришталевий глобус. Я думаю, що це зрозуміло вже і режисер цієї трансляції, демонструючи демонструючи Габріелу Коукао, яка несподівано для себе, яка перед Конті Алахті вважалася таким далеким-далеким фаворитом, тому що там Кайса Макрайн і Лаура Дельмар між цими двома спортсменками насамперед велася боротьба за малий кришталевий глобус, а Коукао розглядалася на дальньому тлі цієї боротьби. Але в підсумку, як бачимо, як чорт з табакерки зумів вискочити, і Габріела Коукао зуміла таким чином покращити свої позиції і відіграти ці 28 очок, які мала Лаура Дельмар перед сьогоднішньою гонкою. Це зайве свідчення того, що ніколи не потрібно розслаблятися, ніколи не потрібно кидати боротися і потрібно працювати до останнього. Сьогодні Дельмар у незвичному для себе темпі пройшла перше коло. Можливо, вже після гонки ми довідаємося, що саме спричинило ось ці проблеми у Лаури Дельмар. Але незвична для неї була швидкість. Дельмар вже після першого кола була серед аутсайдерів, тим паче пішовши на три штрафні кола. Ну і підсумку не вдалося їй за рахунок хорошої швидкості на останніх двох колах виправити ситуацію. Жулія Сімон схибала при виконанні останнього патрону. Знову ж таки, далекий промах у Жулії Сімон. Жулія Сімон ще одна молода спортсменка, яка може претендувати на високі місця. Маріла Окан і Габріела Коукала. Ось це дві переможниці цієї гонки. Попри те, що Коукала залишається за медальним подіумом, але Коукала має дуже хороший шанс сьогодні святкувати успіх в боротьбі за малий кришталевий глобус. Важко собі уявити, що повинно трапитися, що там Коукала втратила кілька позицій. Розкидання за очками серед лідерів набагато вище, ніж внизу, тому що там за великим рахунком пункт за пунктом начисляється, а ось серед лідерів трошки інакше. 60, 54, 48, ну і так далі. Очок, тобто тут є якісь теоретичні перспективи, що кілька спортсменок обійде Коукало і відберуть таким чином очки. У Лаури Дельмар, зрозуміло, також будуть відібрані очки, але набагато менше втратить Дельмар. Але спрогнозувати, що кілька спортсменок зуміють зараз Коукало обігнати і поборотися за четвірку найкращих, надзвичайно важко. Надія Білкіна зараз у нас остання спортсменка, яка перебуває ще на трасі. Вона на Познесі 3,4 кілометри мала 94-й результат з 98 спортсменок. Енара Латюльєр приходить на фініш. Енара Латюльєр могла боротися сьогодні, як бачимо, навіть при проблеми на вогневому рубежі. Могла боротися за високі місця. Хорошу швидкість продемонструвала Енора Латюльєр. Взяли її задалеко, ще 300 метрів приблизно до фінішу. І десь Латюльєр повинна бути наприкінці очкової зони. Наприкінці сороковки найкращих. За ідеєю повинна прийти Енора Латюльєр. Навіть трошки вище буде. Ось останній підйом дала Енора Латюльєр. Вже на біатлонному стадіоні під оплески вболівальників фінішує Енора Латюльєр. Не зуміла вона поборотися з показником Дельмар і Харватової. І Латюльєр, дивимося на її остаточний показник. 39-й, до речі, зараз іде Ольга Абрамова на фініші. Але стає 40-ю після фінішу Енори Латюльєр. В неї 35-й результат. Ну і знову ж таки повторюся, що у нас сьогодні, схоже, лише одна спортсменка буде в заліковій зоні, це Юлія Джима. Є ще шанси в Ольги Абрамової втриматися на 40-й позиції, але тут кілька спортсменок, які мають кращі поточні результати, ніж Ольга Абрамова, і ще перебувають на трасі. Одна з них Катерина Інергофер, яка попри 4 промахи, тим не менш, мала непогані позиції.
Ось тут також Деніс Гарман. Гарман зараз за кілометр до фінішу має 26-й результат. У Жулі Сімон 23-й результат. І кожна із цих спортсменок зрозуміла, що обжене, на жаль, Ольгу Абрамову. Інгрід Тандреволь. Інгрід Тандреволь поки що бракує високої швидкості. Прийшла вона на фініш. І Інгрід Тандреволь програє Ользі Абрамовій. У нас Надія Білкіна зараз на вогневому рубежі. Надії Білкіної один промах. Інгрід Тандреволь стає лише 46-ю. Вона проб'ється швидше за все до персюту. Але залікових очок сьогодні записати до свого активу не вдалося. Надія Білкіна 3 плюс 1 має. У нас несподівано, до речі, найгіршим стрілком цієї гонки є Ірина Варнес, яка так само, як Надія Білкіна, 4 промахи має. Найкращим є Юлія Джима стрілком. Один промах лише у Юлії Джими при виконанні останнього пострілу. І 13-та підсумкова позиція на даний момент у Юлії Джими. Перед початком гонки переслідування Юлія Джима програватиме хвилину і 14 секунд Марі Лауканен. Деніс Герман. Деніс Герман приходить на фініш. Деніс Герман приблизно 25-27 місце. В такому інтервалі вона перебувала на останньому колі. Подивимося, як зміниться її позиція вже після подолання останнього кілометра. Проходить біля позиції для стрільби зараз Деніс Герман. Ось останній підйом вже перед біатловим стадіоном. До речі, небагато вболівальників сьогодні в Голмен-Клоні. Сподіваємося, що ситуація зміниться завтра і післязавтра, тому що сьогодні будній день і, в принципі, ранній початок змагань, особливо у жінок. Ну і зрозуміло, що чимало вболівальників, які теоретично могли б прийти, залишилися на роботі. А Деніс Герман, 24-й результат, демонструє сьогоднішній гонці. Як для неї, в принципі, то це ще непоганий результат. Проблеми виникли у шведської спортсменки Ольги Альфєрєц. Один промах в неї був на першому вогневому рубежі. Ну і подивимося зараз, як їй вдасться з резервної гвинтівки стрілятися. Зазвичай це надзвичайно важко. Один промах у Алі Фєрєц. Ну, в принципі, це ще непогано, враховуючи те, що резервну гвинтівку змушена була вона використовувати. Ольга Алі Фєрєц, яка, щоправда, сьогодні боротиметься лише за 60-ку найкращих. Та й те з невеликими шансами, тому що зараз ще коло штрафу чекає на Ольгу Альфєрєц. Це одна з останніх спортсменок, які ще у нас перебувають на трасі. Нагадаю, Надія Білкіна зараз на останньому колі. Але в Надії Білкіної сьогодні немає перспектив щодо боротьби за залікову зону. І навіть, на жаль, за 60-ку найсильніших не зможе сьогодні поборотися Надія Білкіна. Ольга Альфєрєц, 104-й стартовий номер, 80-та позиція, і шансів щодо потрапляння до гонки переслідування, схоже, також немає. Ну що ж, потрохи будемо підбувати підсумки сьогоднішніх перегонів. Марі Лаокан свій персонал бест покращує. У Марі Лаокан ще жодної перемоги не було в її кар'єрі. Один подіум загалом був в 2014 році у спринтерській гонці, коли тріумфували якраз фінські спортсменки, і Марі Лаокан була бронзовою призеркою, Кайсі Макаран стала золотою призеркою. Ольга Зайця тоді була срібною призеркою. Ну і легендарна Тура Бергер посіла четверте місце. І Марі Лаокан з 2:00 тоді стала відповідно третьою у цій гонці. Зараз вона виграє першу золоту нагороду в своїй кар'єрі. Марі Лаокан, яка постійно і у фінському біатлоні, ну і в європейському також, була на тлі своєї співвітчизниці, набагато більш титулованої.
Але співвітчизниця, яка не має поки що жодної нагороди Олімпійських ігор, попри усі регалії, здобутки Кайса Макрана, яка, якщо не зраджує мені пам'ять, двічі ставала володарем малого кришталевого глобуса. Сьогодні свято прийшло і на вулицю Марія Лаукана, яка у цьому сезоні суттєво додала в плані якості стрільби, зуміла вона покращити цей показник. І бачимо, що не лише у спринті, але й в індивідуальній гонці, в дисципліні, яка насамперед характеризується вмінням і якістю вдало проходити вогневі рубежі, Марія Лаукана стала дуже боєздатною і конкурентно спроможною. Ну і враховуючи вік Марі Лаукан, вона є набагато молодшою, ніж Кайса Макаренен. Непогані перспективи вмальовуються щодо стабільного входження до когорти найкращих біатлоністок світу. Марія Лаукан 29 років. Причому 29 років виповнилося не так давно, у листопаді. Якраз у розквіті своєї кар'єри перебуває Марія Лаукан. Ще як мінімум один чотирирічний цикл цілком до снаги подолати Марія Лаукан і підготуватися до Олімпійських ігор 2022 року. Ну і, звичайно ж, на Олімпійських іграх 2018 року, я думаю, що Марія Лаукан сподіватиметься на високий результат. До речі, турецький Ерзерум, де неодноразово українська команда проходила тренувальні збори, подав свою заявку на право прийняти Олімпійські ігри 2026 року. Нагадаю, що нещодавно і швейцарський Сіон приєднався до кандидатів на те, щоб бути обраними і стати, відповідно, столицею Олімпійських ігор 2026 року. Терезія Полякова, одна із сестер Полякових зі Словаччини. Терезія Полякова, яка наприкінці сотні, зараз на 99-й позиції із 101 спортсменки, які перетнули цю контрольну позначку. Дивимося на результат нашої Надії Білкіної, яка за 600 метрів до фінішу була 84-ю. На жаль, випала також Ольга Абрамова, як і прогнозувалося, тому що Жулія Сімон, нагадаю, фінішувала, і Деніс Герман фінішували у переліку 40 найкращих. Ну і автоматично змістили Ольгу Абрамову зараз вже на 42-ту позицію. Тобто в нас лише одне місце в заліковій зоні сьогодні. Юлія Джима, яка 13-та, 42-та зараз Абрамова, 54-та Анастасія Маркушина, 67-та Ірина Варнець і Надія Білкіна за 80-кою найсильніша. Ну і враховуючи те, що Варнець не входить до переліку 25 найкращих загального заліку, це означає, що для Ірини Варнець, схоже, цей сезон вже закінчився. Тому що на нас чекає зараз гонка переслідування, куди Ірина Варнець не пробилася. Надія Білкіна ліворуч по кадру йшла зараз на фініш і йде Надія Білкіна. А також Ірина Варнець не пробилася у нас до гонки переслідування. Ну і зрозуміло, що ні за першою, ні за другою квотою не зуміє потрапити до мас-старту, яким, власне, закінчиться цей етап і закінчиться Кубок світу сезону 2016-17 років. Екатерина Машкова. Машкова бореться за право участі в пресвіті. 60-те місце виборює Екатерина Машкова. І теоретичний шанс матиме Машкова виступатиме завтра у пресвіті. Надія Білкіна фінішувала щойно 83-ю, 3 хвилини і 40 секунд підсумку програла Надія Білкіна. Ну і, схоже, і Білкіна закінчується сезон достроково, на жаль, також. У Анастасії Маркушиної і у Ольги Абрамової буде шанс вийти завтра, відповідно, на гонку переслідування. Каролін Ердаль. Каролін Ердаль. Остання норвезька біатлоністка, яка зараз наближається до біатлону стадіону. Яка також, як бачимо, сьогодні не зможе боротися навіть за 60-ку найкращих. Каролін Ердаль, яка йде по 88-му показникові, але зрозуміло, що навіть з 90 найкращих випаде Каролін Ердаль.
подивимося на її підсумковий результат. Дивно тут бачити, до речі, Анаї Шевалє, яка стала 91-ю. Їдка Їслова, 93-ця. Їдка Їслова, яка на Лесі мала великі проблеми. В неї було, здається, три промахи на першому ж вогневому рубежі. І зрозуміло, що з такими результатами і з помірною швидкістю Їдки Їслової конкурувати її було надзвичайно важко. Тим не менше, як бачимо, такими теплими оплесками дякують за гонку Каролін Ардаль. Зрозуміло, що зараз рівень її можливостей не такий, щоб претендувати на високі місця. А небагато підстав для радості сьогодні було у представників королівської родини. Але представництво у квіткової церемонії таке буде. Норвезька команда Марта Усбю зуміла пробитися до шістки найкращих. Ольга Полторайна фінішує зараз також за шістдесяткою найсильніших. На 86-й позиції фінішує Ольга Полторайна. До речі, казахські спортсменки і спортсмени останнім часом прогресують. Кілька років тому Валерій Полховський був куратором цієї команди. І відомо належно, що вдалося трошки підняти рівень. А казахська збірна, насамперед, якщо говорити про результати Вішнєвської, Савіцького, Райкової, є біатлоністки, які можуть реально поборотися за високі місця. І в особистих перегонах, і в таких дисциплінах, як індивідуальний мікс, де пара Савіцький і Вішнєвська є дуже конкурентно спроможними. Остання спортсменка у нас фінішує Ольга Алєфєровець. Ольга Алєфєровець, яка сьогодні з двома промахами фінішує лише 85. Ну що ж, давайте підемо на останні 40 секунд реклами, після цього повернемося і підіб'ємо підсумки усієї гонки. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей і для себе. Підсумковий протокол перед вашими очима. На жаль, лише одна українка сьогодні у залікової зоні. Юлія Джима, яка фінішувала 13-ю. 42-ю стала Ольга Абрама, 54-ю Анастасія Меркушина. І, на жаль, за 60-кою найсильніших Ірина Варнець, яка стала 68-ю. І 83-ця Надія Білкіна. Обидві українки, і Варнець, і Білкіна, на жаль, сьогодні мали по 4 промахи, відповідно, на вогневому рубежі. А давайте подивимося на аналітику цієї гонки. Жустін Браза сьогодні стала найшвидшою. Жустін Браза, яка в підсумку зуміла зачепитися за срібну сходинку. Друге місце посіла Жустін Браза, яка лише 8 секунд програватиме завтра Марі Лауканен перед персютом. Тріл Егов сьогодні стала другою, але в Егов виникли проблеми на вогневому рубежі. В неї 3 промахи, але зверніть увагу, навіть попри 3 промахи, вона зуміла випередити Юлію Джиму, якої був 1 промах. І Тріл Егов єдина спортсменка зараз, ну не зараз, вже за підсумком цієї гонки, у топ-16, яка має аж 3 промахи. 2 плюс 1 її показник. Алао Кан стала третьою за швидкістю сьогодні. Кайса Макрайн, до речі, четверта. П'ята Домрачева і шоста Габріела Коукало, яку також можна вважати переможницею цієї гонки. Вона посіла четверте місце, але зуміла виграсти малий кришталевий глобус через провал Лаури Дальмар. Дальмар фінішувала сьогодні лише 31-ю. І таким чином ті 28 очок переваги, які вона мала над Габріелою Коукалою, були успішно нівельовані чеською біатлоністкою. А найкраща за швидкістю серед українок – це Юлія Джима, яка хвилину і одну секунду програла. І посіла, відповідно, 28 місце за швидкістю. У Ірини Варнич швидкість 47, у Абрамової 49, у Меркушини 50. По 1,5 хвилини в середньому програли кожна з цих спортсменок. Найгірша швидкість у Надії Білкіна – 76, і вона 2 хвилини і 5 секунд, відповідно, поступилася лідером. А найшвидшою в плані швидкострільності була Ева Тафалві із Румунії, Байба Бендіка друга разом із Жулією Сімон, наша Настя Меркушина, яка зазвичай серед лідерів, та лише 8-ю, а Ірина Варнець 19-ю. Ну, ось загальний залік. Де Лаура Дельмар у нас залишається лідером, де Лаура Дельмар вже у статусі новоспеченого де-факто поки що володаря великого кришталевого глобусу, проводитиме 2 останні гонки, але щодо оформлення де-юре потрібно дочекатися закінчення безпосередньо цього сезону.
Ну, нагадаю, що на нас сьогодні ще чекає одна гонка. О 17.25 за київським часом розпочнеться трансляція чоловічого спринту. Тоді зустрінемося, тоді почуємося. Поки що дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.